ще раз на відео. Так, коло машин можна було б, чи нехай? О, гайда до камня лучше. Пошли. Машини машинами, це... Не знаю, скільки їздю по Україні, ребята, то це вже, мабуть, третій географічний центр України знаходиться. Ні, то Європи був. Десь на западній там Європи. Ну, вставайте, вставайте. Тому що оце, це коли ракетні точки були. А де зараз? Ну, а зараз уже хуже. А, Крим отжали. Це були ракетні точки. Пацики, вставайте, вставайте в кучку, вставайте. Плотніше, я кадр виберу тоді, хороший кадр. Нормально, а там все равно не видно, що написано. Все. Все? Да. Улибочка. Єсть. А тепер стой, тепер я. Ну, давай, я теж тут, пацани. Все, поїхали. Пам'ятник этим, як їм там, борцам за справедливість.